порізав вени чоловік у Кропивницькому, аби його почули. 51-річний Вадим Шумило, родом із Донеччини, майже півтора року тому приїхав на заробітки у Миколаївську область. Каже, там потрапив у трудове рабство, пас овець. 27 числа я позвонив на 102. Это Еланинский район. Угу. Мне сказали, ждите, будьте на связи, сейчас вышли на наряд. Вы позвонили по какой причине туда? Чтобы меня забрали. Из именно с этой работы? А, да. Вас удерживали насильно, да? Да? Мне забрали документы, не рассчитывались, я полуодетый. Да. За словами Вадима, місцева поліція замість того, щоб реагувати, повідомляла про його звернення господарям ферми. Чоловік пустився навтьоки, кілька днів ішов пішки, дійшов до Кіровоградської області і вже в Кропивницькому під будівлею суду звідчою порізав собі руки. Його забрали до місцевого притулку. Уже коли він прийшов сюди, він обратився типу в місцеве ВВС. Понятно, що, як обычно, його тут теж ніхто не хотів слухати. Він, щоб може хоч як-то і щоб по ньому, чтобы хотя бы обратили внимание, просто резанул себе руки-то и все. Это не алкаш. Забрали сразу телефон, средства и дали понять, что он был на закрытой территории какой-то. Поняли? Вот. И понятно, что его состояние как бы за это время, как бы, говорит, он сильно постарел. И по нему видно было, что он такой зачуханный. Волонтери нагодували чоловіка, відмили і дали одяг, а ще купили квитки. Сьогодні Вадим Шумило поїхав додому. На Донеччині на нього чекає родина. Марія Староста, телевізійні новини СБН. На 8 років може сісти за ґрати патрульний з Кіровоградщини за те, що тягав за вуха водія, здавлював йому ніздрі та шию, а також бив по голові. Тим самим поліцейський перевищив службові повноваження, пояснюють у прокуратурі. Сталося це під час патрулювання у Знам'янському районі 15 травня. Водій не чинив опору, однак лежав тихо на землі, але патрульний безпідставно силою змушував його діставати руки, щоб одягти кайданки. Коли йому це не вдалося зробити фізично, патрульний умисно і неодноразово тягнув чоловіка за вуха та здавлював їх. Водій отримав численні тілесні ушкодження. На даний час прокуратурою вже підготовлені клопотання до суду щодо обрання патрульному запобіжного заходу, а також клопотання щодо відсторонення його від займаної посади на час досудового розслідування. Зарплату шахтарям Кіровоградщини виплачуватимуть вчасно, як тільки ситуація на ринку електроенергії в країні стабілізується. Про це повідомила виконуюча обов'язки міністра енергетики Ольга Буславець працівникам підприємства «СхідГЗК» під час виїзної наради. Її посадовиця провела на уранопереробному підприємстві у Жовтих Водах. Гірники наголосили, затримка виплат та відсутність державної підтримки призведе до руйнування уранодобувної галузі. Обладнання шахт застаріле, потребує оновлення. Аварія з кліттю, що сталася минулого тижня на Новокостянтинівській шахті, тому підтвердження. У свою чергу Ольга Буславець запевнила, ситуацію на комбінаті тримають на контролі у міністерстві. Незважаючи на енергокризу, працюватимуть над стратегією розвитку підприємства. Свої пропозиції гірників закликала надсилати в міністерство. А от коли виплатять травневу зарплатню шахтарям, точної дати посадовиця не повідомила. Було проведено перемовини з НЕК «Енергатом», і щоб вони все ж таки забезпечили необхідний платіж для СхідГЗК, для того, щоб ці платежі здійснили вчасно. Міністерством і урядом направлені кроки необхідні для того, щоб цю ситуацію на ринку електричної енергії стабілізувати. Після того, як буде стабілізована ситуація на ринку, покращиться економічний стан і фінансовий стан НЕК «Енергатом» компанії, яка дійсно буде сплачувати відповідні кошти цьому підприємству для забезпечення своїх потреб, для виплати заробітної плати. З довідками та після температурного скринінгу пропускають дітей у садочки Кропивницького. На відстані перевіряли дитину, змірювали температуру, об'яснили, які засоби, що вони будуть там більше на свіжому повітрі, на відстані, менше контакту. Роботу у місті відновили 10 садочків. У закладах відкрили від 4 до 7 груп. Одразу дітей до приміщення не заводять. Їх збирають по групам на подвір'ї і проводять ранкову руханку. Попри попередні підрахунки відвідування, дітей до садочків прийшло утричі менше. На сьогоднішній день
батьки привели у нас більше, ніж 150 дітей, хоча ми очікували більше, ніж 500. Але не всі взяли довідки, за інформацією батьків, не всі розбудили дітей. І тому ми завтра очікуємо більше дітей. Головне, що всі прийшли з довідками. Наступна десятка садочків запрацює вже з 4 червня. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. 600 високоякісних тестів швейцарського виробника для діагностування коронавірусу передала в обласну лікарню територіальна організація партії «Європейська солідарність» від фонду п'ятого президента Петра Порошенка. Це новітня схема тестування, яку розробили лише у травні. Вона дає можливість визначити наявність в організмі людини імуноглобуліну М, який показує гостру фазу захворювання, та імуноглобуліну G, який свідчить, що людина перехворіла і її організм вже виробив антитіла до цього захворювання. Кассета здесь находится в каждой кассете соответствующие реактивы, и вот эта вот кассета рассчитана на 200 определений. Усього таких касет – три комплекти. За допомогою них лікарі зможуть максимально швидко і точно зробити тест на COVID-19. Проводять їх на лабораторному обладнанні європейського рівня. Достатньо швидко, через 18-20 минут дати результат уже першої перевірочки, і наступні видачі будуть через минуту, 3 минути. Достатньо точна методика, точність складає 99%. Дуже виграє по сравнению з другими методами. Завдяки цим тестам швидше отримуватимуть медичну допомогу і інші пацієнти, які звернулися до медзакладу. Очільниця обласної лікарні Лариса Андреєва пояснює, зараз вони не мають права госпіталізувати тих, хто не пройшов обстеження на ковід. Я хочу подякувати фонду Петра Порошенка за те, що ми отримували від цього фонду дуже багато допомоги. Тому для нас це дуже важливо, ці тести. Тому на протязі години ми можемо отримати результат і розуміти, чи цей пацієнт перехворів, чи, не дай Бог, в нього є гострий стан, аби ми розуміли, чи можемо ми госпіталізувати цього пацієнта в палату загальну, чи, можливо, його потрібно ізолювати в другу палату і обстежувати його вже по повній програмі на ковід. Європейська солідарність і фонд Петра Порошенка постійно вивчає потреби медиків у боротьбі з коронавірусом і гуманітарно підтримує їх. Україна серед перших отримала такі тести швейцарського виробника, а з областей – одна з перших – Кіровоградська. Медичним працівникам Кіровоградщини від фонду Петра Порошенка вже передано 1300 захисних костюмів, передано 50 пульсоксиметрів, передані захисні окуляри і сьогодні передано 600 швейцарських тестів, які є європейського класу. В області лікарні є обладнання такого класу, яке дозволяє робити точні тести. Наталка Маринець, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Цей трактор 1944 року випуску. За його допомогою жителі села Красносілка 20 років обробляли землю. Потім поставили на постамент просто неба. Через півстоліття місцеві підприємці вирішили його відреставрувати. Трактор 2 роки ремонтували працівники підприємства «Торговий дім «Елітне насіння», що в Олександрівському районі, за ініціативи керівника Миколи Камишова. Вперше після реставрації транспорт завели 29 лютого. Занимаясь восстановлением трактора, мы выясняли историю, что у нас в Украине на сегодняшний день, есть ли такие трактора, есть ли действующие экземпляры и так дальше. И выяснили, что нет. Ну, по крайней мере, я боюсь быть неточным, но, по крайней мере, ни в интернете, ни другими способами поиска мы не установили, есть ли еще действующий трактор. Трактор розібрали до гвинтика, все почистили і зібрали знову. 99% деталей – оригінальні. Замінили лише сітку радіатора. Ґрунтозацепи, так називаємо. І вони врізались в землю от на цю висоту, сантиметрів 10. Да? І хороша була зацепка з землі, і легше було тягнути плуг. Ремень оригінальний. Це ж той, який
працював у полі на йому, так що ми його не міняли спеціально. Деталі є такі доволі ексклюзивні, ось як рульові тяги. Якщо зблизька оглянути їх, можна зрозуміти, що це не прокат і не протяжка, а це ковані тяги. Воно видно, вон удари, от, чимпаковочка. Ну, так, в принципі, все оригінальне тут на йому. У повоєнні роки через те, що у селі було мало чоловіків, на тракторах працювало багато жінок. Саме на цьому їздила бабуся тракториста Ігоря Мішустіна Людмила. Як починали ми його ремонтувати, я предоставив фотографію всім своїм колегам, що іменно на цьому тракторі працювала моя рідна баба, батькова мати, з якою я прожив 42 роки свого життя з цією бабушкою. Ну, був інтерес мені його відремонтувати. Марка трактора – універсал. Після того, як завершували обробляти поля, до мотора приєднували спеціальні пристрої і молотили зерном. А винахідливі трактористи за його допомогою навіть готували собі їсти в полі. Брали яйця сирі. Це каже, якщо ну, сітка така, авоська раніше була. Оце сюди отак їх опускали. Температура отут от була. Ну, біля сотні градусів, вона практично кипіла, ця вода тут постійно. Так от він, якщо каже, в одну сторону я їду, то яйця якраз вже зварилися. Сів посадки пообідав. Якщо треба картошку зварити, то це так, в залежності від довжини гін, це можна туди-назад проїхати, ну ще може туди. І картошка готова, зварена вже. Фермери кажуть, універсал у порівнянні з сучасними тракторами – небо і земля. І ті люди, які працювали і в дощ, і в мороз, на їх це честь і хвала їм за те, що вони таке витримували. Це для трактористів, я не знаю, яким треба бути подвигом, щоб ото на йому їздити отам. Відреставрований універсал планують встановити у дворі підприємства на п'єдестал. Аби ніщо його не пошкодило, облаштують спеціальний навіс. Наталка Маринець, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. За даними синоптиків, у четвер, 4 червня, переважатиме хмарна з проясненнями погода. Вночі без істотних опадів, день короткочасний дощ, місцями грози. Вітер південно-західного напрямку зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. В день пориви 15-20 метрів на секунду. По області в день температура повітря становитиме від 15 до 20 градусів тепла, вночі 7-12 градусів із позначкою плюс. У місті Кропивницький в день повітря прогріється від 16 до 18 градусів тепла, вночі температура повітря коливатиметься від 8 до 10 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 15 мікрорентген на годину.